Телеканал «Конкурент ТВ» вже розповідав історію про родину, яка проживає ось у цьому гуртожитку на вулиці Ніла Хасевича, 6. Тоді у приміщенні виникла пожежа і будинок ледь не згорів. Сусіди нарікали, що всьому винна жінка, у якої, за їхніми словами, проблеми із психікою. Але окрім сусідських війн, є і інша проблема. У жінки Оксани є двоє синів. Один із них неповнолітній, хлопчику лише 10 років. Люди стверджують, він проживає у неналежних умовах, не доїдає та не ходить до школи. Голова Асоціації ОСББ Луцька Юрія Сабатюк каже, про ситуацію знають і вона дійсно складна, але вирішити проблему силами ОСББ майже нереально. В зв'язку з військовою агресією люди психічно неврівноважені, не завжди можуть прийняти адекватну сторону і адекватно поводитись. Що стосується саме Ніла Хасевича 6, так, там справді є співвласниця, вона має неповнолітню дитину. І повнолітню разом дитину, тому вона включає газ, вона забиває каналізацію. Справитися реально з нею ОСББ не може. Чому не може? Тому що в нас немає функцій, які би могли б її відправити на лікування. Стосовно запитів скарг, так ми понаписували, ОСББ написало в різні інстанції для того, щоб могли допомогли справитися, щоб людину цю вилікували. Але сьогоднішній день віз там де був, та й є. У службі у справах дітей нам повідомили, що сім'я перебуває на обліку. Нині фахівці називають ситуацію таки непростою, однак контрольованою. Мама має проблеми зі здоров'ям, відвідували і працюємо з сім'єю, і допомагаємо регулярно, чим можемо, і продуктами харчування, і так далі. Ситуація складна, але частково контрольована. Зараз поки що такої потреби немає, будемо далі дивитися за ситуацією. Старший син пані Оксани – повнолітній. Ян розповідає, з наріканнями сусідів не погоджується взагалі. Каже, маму любить, а братик має де спати, має одяг, їжу та все необхідне. Ходить до школи. Мій брат проживає в нормальних умовах. Мати і я його дуже любимо. І дивіться, як вам пояснити. Я для себе зрозумів одну просту річ. Буває таке, що от просто люди не сприймають того, що інші живуть не так, як вони собі думають, що вони мусили жити. Це не провина наша чи людей, це просто їхня думка. Щодо школи, дійсно були запитання. В листопаді він хворів. Там відносно цього є довідка. Ну і якщо вже будучи відвертим, прогуляв декілька тижнів, але зараз будуть канікули, він за канікули відпочине, набереться нових сил і з новими силами буде навчатися. Тобто все буде добре. Мати моя любить свою дитину і нікому її не віддасть. Вона може, не іноді може не бути настрою, але від цього любов їй не перестає бути її любов'ю. Тим часом мешканці гуртожитку готують колективну заяву до органів влади та правоохоронців, щоб нібито допомогти матері хлопців або притягнути її до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.